Понад 60 лісових пожеж вирують і в Канаді. Майже половину з них не вдається взяти під контроль. Здебільшого займання сталися за на малозаселених північних територіях. Тож евакуювати довелося небагато людей. Свої домівки покинули жителі кількох поселень на березі озера Гурон. Перекрито частину однієї з головних автомагістрали. Причиною загоряння стала незвична для Канади посушлива та спекотна погода.